розкажи, що сталося за ці декілька днів і які враження взагалі від поїздки? Від самої поїздки все дуже круто, тому що Париж зараз прикрашений до Нового року, і це дуже-дуже гарно виглядає, тому що все мерехти, тут ялинки, і це просто, це, знаєте, така атмосфера реально такого свята. А з ким же вдалося познайомитись? З усіма познайомилась, але така найбільш комунікація у мене з Польщею Сарою Джеймс, з Елізабет з Італії, з Леві з Іспанії і з Арменії. А що саме схоже з іншими конкурсантами? Я думаю, що, по-перше, одна ціль – ми всі хочемо стати артистами. А по-друге, у нас схожі музичні смаки, у нас схожий гумор. Тому якось так. Як проходять репетиції? У нас є величезний коридор, і там ми працюємо. І мікрофон – це моя розчоска. Коротше, це дуже-дуже смішно виглядає і дуже класно, тому що є можливість попрацювати навіть в готелі. Скажи про свою команду. Так, моя команда – це неймовірно Поверчака, ця камера, яка зараз все знімає. Також моя мама, можна рахувати, що також моя команда, яка також мене зараз знімає. Також неймовірна Оксана Скивінська, вона така мама Євробачення. Ось. Також Аня Тулєва, вона СММ – все, режисер, постановник, ще й оператор, коротше, за все. Ну, такого по приколу Аня Тулєва у нас. Оператор Антон. Дуже крутий чоловік, реально просто. Також Юлія Знатовська – це стилістка. Юля Сахарова – режисер-постановщик мого номера. До речі, вже завтра прилітає Саша Балабанов та його мама. Саша Балабанов буде речником від України. І прилітає головний режисер-постановник мого номеру Андрій Єрьовін. І що чекаєш завтра від репетиції? Що чекаю завтра від репетиції? Чекаю зарядитись енергією на цій сцені. І щоб цю енергію я принесла і на наступну репетицію. І вибухла ця енергія вже на самому Євробаченні. Чи є якісь страхи? Чого ти боїшся? Ну, страху немає. Просто я... Уже розумію, що якщо я буду вірити в свої сили, а я вірю в свої сили, то все буде добре. Кого вважаєш конкурентом? Ми всі конкуренти, насправді. І тому, знаєте, я не можу вибрати когось одного. Реально, ми всі конкуренти, ми всі хочемо бути почутими, як я вже говорила. Ми всі хочемо донести свій меседж у когось свої пісні. Тому ми всі конкуренція на конкурсі взагалі є? У нас дуже-дуже... У нас дуже дружня тут компанія. І реально навіть ти забуваєш, що це якась тут прям шалена конкуренція. Тому що ми вже друзі і ми один одного підтримуємо. Ми співаємо пісні один одного, переспіваємо, робимо кавери, по приколу ходимо, співаємо інші пісні. Тому дуже все дружньо і класно у нас тут. Як тобі їжа тут? Насправді я сама не планувала щось прям привозити. Але моя мама вирішила, що треба щось привезти. І у мене таке враження, що ми запаслися на цілий місяць. Ось так і живемо. А що саме ти їси? Що саме я їм коли? Ну, зараз. Що ти любиш їсти? В основному я їм тут овочі. І вчора мені вдалося здобути ланч безкоштовно. Там були овочі, сендвіч. Сендвіч з неймовірним французьким сиром, звісно. І з горіхами. І було дуже-дуже смачно. Скажи трошечки про режим і про правила перебування на дитячому Євробаченні. Режим. Ми... Стаємо дуже-дуже рано, тому що ми йдемо здавати тести, а це вже про правила. Треба щодня здавати тести. І бажано не комунікувати сильно, не сильно обійматись і так далі. І, звісно, це дуже важко, тому що ми всі хочемо конкурсанти обійнятися, тому що всі один одного дуже довго чекали, ми переписувались дуже-дуже довго. І коли, звісно, хочеться обійняти, то важко себе стримувати, але треба. А гуляти можна на вулиці? Нам дозволили вийти подихати повітрям, обійти готель. Але цього, в принципі, достатньо, щоб подихати повітрям і щоб стало легше. Ти вже бачила перші кадри номеру. Як тобі взагалі подобається світло, оформлення твого номеру?
Мені подобається, тому що, знаєте, я так цей номер і уявляла, і мені подобається, що таку мою ідею, яка в мене була спочатку в самому в голові, що вона буде реально такою на сцені. І це дуже круто. Багато номерів на Євробаченні будуть дуже яскраві, з балетами, з декораціями. Як ти до цього відносишся? Тому що, наскільки нам відомо, ти на сцені будеш одна. Так, я буду одна на сцені. Це була головна така ідея моя, Катя Комар, коли ми відразу перша у нас була зустріч, ми відразу сказали, що я хочу, щоб я була одна на сцені. Для мене, насправді, це дуже важливо, тому що саме тоді я можу відчути саму цілісну енергетику, коли одна на сцені, і вона не розпиляється на все. Ось, і мені вистачає себе для того, щоб цю енергетику зібрати і видати. А що ти хочеш побажати собі перед першою репетицією? Я хочу собі побажати успіху та удачі. Пока, Наташа. Все, друзі. Пока-пока.